Ну, як виходить? Покажи свій проект. Ще не готово. Давай. Ти чудово впоралась. Покажи на цьому. Мого тата звуть Майк. Він працює на буровій платформі і качає нафту з дна океану. Ми дослідники. Як Дора. Як Дора. Ця нафта – справжній монстр. Як давні злісні динозаври, з яких вона виникла. Цілих 300 мільйонів років цих динозаврів стискає дедалі сильніше. Сильніше, сильніше, сильніше. Досить. Двох сильніше буде достатньо. Тато з друзями роблять у землі дірку. Так. Давні динозаври не можуть у це повірити. Свобода! І вони мчать до нової дірки. Але ой, натрапляють на штуку, яка зветься буровий розчин. Заливай. Його заливають у цю дірку, щоб стримати монстрів і збудувати для них новий дах. Так. Так. Чудово, Доню. Ти молодець. Яка ти вже важка. Не дорослішай, будь ласка. Тату, люби, зроби щось. Добре. Я віднесу її в школу і всім розкажу, що мій тато приборкує динозаврів.